всеукраїнського референдуму щодо відкриття ринку землі вимагають в опозиційній платформі «За життя». Там наголосили, що за даними останнього соцопитування, 73% українців виступають проти. А представники партії вже розробили та внесли до Верховної Ради проєкт закону про всеукраїнський та місцеві референдуми за народною ініціативою. У поліцилі запевняють, що документ пройшов громадське обговорення.